Пронизливий вітер з Дніпра, але ось цим завзятим кухарям сьогодні гаряче. Пательня розпечена, як пекельне коло. Дуже складно. Сковородки тяжкі, і на скорость потрібно все це швидко одною рукою. 40 кілограмів борошна, 6 кілограмів цукру та більше 160 яєць. А ще рослинне масло, куркума, сіль та прянощі. Це все інгредієнти для встановлення рекорду. Млинці, кажуть кухарі, хоч і робляться на швидкоруч, але кожен випікається з душею. Витя, у них навіть є ажурний край. Ви спробуйте, дотроньтесь до сковородки, до цієї. Ви одразу поймете все, як класно її тримати, от навіть якісь секунди. Поруч теж кипить робота. Кількість млинців уважно підраховують, а потім сортують. І ті, що не пройшли візуальний дрес-код, відбраковують. 15. Считаем, не мешайте. За процесом спостерігають містяни, вболівають за кухарів і, звісно, чекають на млинці рекордсмени. Нужно быстро все делать, и в этом главная сложность. Плюс они ещё должны получиться красивые, ровненькие. Я верю в наших. І ось нарешті година минула. П'ятеро кухарів видихають. Рекорд встановлений 721 млинець. Конечно, да. Спасибо за рекорд поварам Ассоциации рестораторов и ательеров город Днепр. Такого рекорда не было, это уникальный рекорд. Блинные были, выставляли в основном там стопки высотой какой-то определенной, карту Украины выкладывали. В прошлом году делали, сворачивали блин роза и выкладывали панно из роз. А вот так, чтобы на скорость за час, такого не было. Усі 720 млинців рекордсменів згодом роздали містянам. І найприємніше, що процес полювання на безкоштовні млинці не перетворився на бійку. У Дніпрі усе пройшло цивілізовано. Андрій Нікольський, Євген Хисний, новини 11 каналу.